Насправді ми мали розмову з Генеральною прокуратурою до другої річниці початку Майдану, ще у листопаді минулого року, коли ми розуміли, що нас спитає українське суспільство, а що зроблено для того, щоб ті люди, які винні у провокуванні Майдану, які винні, зрештою, у розстрілі Небесної Сотні, у пограбуванні країни, у тому, аби розвернути її зовнішньополітичний курс, були покарані в Україні. Що ми для цього зробили? Генеральна прокуратура сказала, що вона зробила декілька подань до Інтерполу, але, на жаль, чи то через якісь лобістські прохання Росії, чи з якихось інших причин, Янукович і його найближче оточення так і не були оголошені у міжнародний розшук. Відповідно, процедура заочного засудження, вона є в різних країнах Європи, і в різних країнах Європи вона здійснюється по-різному. Так, колеги з блоку Петра Порошенка абсолютно справедливо кажуть про інституційну дуже низьку спроможність нашої правоохоронної системи. І очевидно, низьку інституційну спроможність Української Генеральної прокуратури, яка, можливо, десь і не зібрала всі необхідні докази. Але мені здається, що в питанні покарання винних у розстрілі тієї ж Небесної Сотні, відповідь, до речі, на це питання ми так і не дали, навіть коли було 2 роки у лютому цих розстрілів. Сьогодні це питання не тільки інституційної спроможності Генеральної прокуратури України. Це питання інституційної спроможності всієї держави Україна. І, напевно, кожного з нас. Якщо немає такої спроможності у прокуратури, давайте покажемо, що ця спроможність, інституційна спроможність є у Верховної Ради України. Цей законопроект багато допрацьовували. Допрацьовував його, зокрема, комітет пана Кожем'якіна. І звідти були вилучені всі сумнівні статті. Там залишилося лише 3 статті, за якими можна здійснювати заочне правосуддя тільки у випадку, якщо йдеться про людину, яку звинувачують у вбивстві, у в організації злочинного угруповування або у розкраданні у дуже великих розмірах. І лише в тому випадку, якщо країна, де ця людина переховується, не дала дозволу на екстрадицію. Тобто фактично не треба цього боятися, тому що в даному випадку були здійснені всі запобіжники для того, щоб це стосувалося саме втікача колишнього президента Януковича, а також його найближчого оточення. Дуже прошу український парламент пам'ятати, що в даному випадку це питання правосуддя. Будь ласка, 30 секунд завершити. Дякую. Майдан виник як поклик людей здійснити справедливість. Від нас з вами залежить реалізація справедливості за тими вбитими героями, які загинули на Майдані. Дякую.